Ваша високоповажність, приємно знову бачити вас в Україні. Я радий бути з вами. Здається, вам подобається подорожувати українською залізницею. Як вам тут? Враження неймовірні. Я дуже вдячний Укрзалізниці. Я ж правильно їх назвав? Так, абсолютно. Вони поводяться зі мною, як із королем, чи як із Елвісом Преслі. Розкіш, якою мене оточили, просто вражає. Це для мене велика честь і привілей. Тут, у купе, все чудово. Але при цьому за вікном я періодично бачу наслідки війни, руйнування, від яких страждає український народ. Я постійно відчуваю цей контраст у моїй свідомості. Насправді, це ж ваш четвертий візит до України після початку повномасштабного вторгнення, чи не так? Так, це вже четвертий мій візит до України. І цього разу для вас, мабуть, все інакше, навіть у протокольному плані. Так. Як пройшов ваш день? Це так і є, абсолютно. Я більше не прем'єр-міністр. Але я все ще сподіваюся, що можу бути корисним народові України і виступати на його підтримку. Ось чому президент Зеленський мене запросив. Бо я хотів дізнатися, що стоїть у перших рядках його списку потреб. Що саме йому необхідно? І як я можу подбати про те, щоб ми надали Україні те, що їй потрібно, і так швидко, як це тільки можливо. Зранку я відвідував Бучу та Бородянку. Я бачила відео, як ви були в Бучі та Бородянці. Ці міста є символами великого болю, але ми також думаємо про них як про місця надії та відновлення. Так. Що побачили ви? Я зустрівся з багатьма людьми в Бучі і Бородянці. З мером Бучі, з керівником Київської області, з мером Бородянки. Я побачив людей, які намагаються відбудувати свої громади. Вони зазнали жахливих руйнувань. Я бачив місця, де квартали багатоквартирних будинків були знищені ударами путінської авіації. І знаєте, зараз хтось говорить про ризик ескалації з цим типом. Яка ще ескалація може бути, якщо він вже зараз хоче вбивати безневинних людей 500-кілограмовими бомбами? Убивати цивільних з повітря. Це були сильні враження, і для мене важливо було це побачити. Чи бачили ви колись щось гірше за це? Я був у Іраку. Був у Косові. Я бачив багато руйнувань. Але я ніколи не бачив нічого настільки злого і настільки безглуздого. Війна Путіна проти України – це чорне проти білого. Зло проти добра. Правда проти неправди. І він – це зло. Сьогодні я мав можливість побачити в деталях, що відбувалося в Бучі. Поговорити з людьми, які бачили на власні очі вбивства та катування. Священик, отець Андрій, який був у своїй церкві протягом усієї окупації. Я говорив із мером, який перебував там під час окупації. Це жахливі історії. І це лише посилює мою рішучість. Подбати про те, щоб Україна перемогла якомога швидше. Як пройшла ваша зустріч із президентом Зеленським? Дуже добре. Як завжди. Ми детально говорили про речі, які я вважаю пріоритетними, і які вважає пріоритетними він. Думаю, буде справедливо сказати, що це здебільшого тотожні пріоритети. Хто герої, так це український народ та Збройні сили України. Те, що вони зробили, неймовірне. Але ми маємо дати їм більше. Ми почали з гранатометів, НЛО та джавелінів. Це було чудово, потім хаймарси, артилерія. Але треба дати ще більше. Далекобійнішу артилерію, яка може влучати в цілі на більшій відстані.
Британія, як ви знаєте, передає важкі танки, челенджери. Настав час іншим країнам зробити те ж саме. Треба, щоб американці дали танки «Абрамс», а німці – танки «Леопард». Україні треба звільняти значні території. Для цього вам потрібна артилерія, боєприпаси і танки. Ви друзі з президентом Зеленським? Знаєте, я його дуже шаную. Я давно з ним знайомий. Так, я вважаю, що у нас з ним дуже-дуже добрі стосунки. Чи змінився він за той час, що ви його знаєте? Ні. Він залишився таким же хлопцем. Війна проявила риси характеру, які, гадаю, були в нього завжди. Міцний, здатний ухвалювати рішення щодо питання життя і смерті. І блискучий комунікатор. Людина, яка може вести свій народ і мобілізувати світ. Він виконує чудову роботу, залучаючи інші країни до підтримки України, особливо Сполучені Штати Америки. Це було критично важливо. Отже, ви говорили про танки з президентом Зеленським, так? Так, говорили про танки. І що ви думаєте про останню зустріч Рамштайн? Нам треба рухатися далі. Це як басейн. Треба, щоб усі підійшли до бортика. Всі переймаються ескалацією. Це нісенітниця, як я вже говорив. Яка ще ескалація конфлікту може бути, якщо Путін вже чинить вбивства безневинного цивільного населення у таких масштабах? Усі ці ядерні теми – це маневр відволікання. Він хоче втягнути нас у переговори за логікою ядерного протистояння. Це абсурд, такого не буде. Отже, якою була ваша порада? Як ми можемо переконати наших союзників дати нам танки, необхідні для звільнення нашої землі? Добре. Як на мене, пояснити цю ситуацію дуже просто. Тут усе цілком однозначно. Відбулося неспровоковане вторгнення в суверенну європейську державу у абсолютно безглуздий і неприйнятний спосіб. Мої аргументи такі. Коли українці переможуть, а вони обов'язково переможуть, українці мають перемогти. Так ось, коли українці переможуть, це будуть гарні новини не тільки для них, але й для Польщі, країн Балтії, Молдови, Грузії, для всіх, де існує путінська загроза. І всюди, де існує загроза від будь-кого іншого, хто хоче силою змінити міжнародно визнані кордони. Що робить Україна? Вона допомагає світові. І ось чому світ має допомогти Україні. В одному зі своїх останніх інтерв'ю ви сказали, що деякі західні лідери мають забобони щодо Путіна, які ускладнюють прийняття очевидних рішень. З вашого досвіду, як бути з нашими друзями з ЄС, які іноді такі важкі та повільні, коли справа доходить до термінових рішень? Думаю, всі вже засвоїли цей фундаментальний урок. Всі вже бачать, що Путін на цій темі втратив глузд. Були країни залучені до нормандського процесу, до Мінських угод. Все це нікуди не рухалося. Люди усвідомили один найбільший урок. У 2014 році ми провалилися. Ми не зробили того, що мали зробити. Санкції на Путіна треба було накласти в 2014-му. А їх наклали торік, у 2022-му. Це було б серйозно. Але ми нічого не зробили. Якісь санкції ми тоді застосували. Запустили цю дипломатичну імітацію під назвою «Нормандський процес». І нічого не досягли. І Путін зробив висновки, що Захід його не стане зупиняти. Ось це і була помилка. І думаю, зараз уже всі це бачать. І бачать, що необхідно дати Україні те, що Україна потребує. Ви вже згадали, що Велика Британія прийняла дуже важливе рішення передати Україні танки «Челленджер». Так. Наскільки сильна підтримка України у вашій країні зараз? Максимально сильна підтримка.
З причин, які ще потребуватимуть повнішого аналізу, населення Об'єднаного Королівства любить Україну. І я теж люблю Україну. Вони хочуть підтримати український народ. Я думаю, вони ідентифікують себе з країною, яка встала проти окупанта. Куди б не пішов у Великобританії, всюди бачиш українські прапори. У крамницях, на церквах. Люди носять значки, і таке всюди. Давайте поговоримо про те, де ми знаходимося з точки зору війни. Нам вдалося розвернути ситуацію на нашу користь. Ви бачите шлях до перемоги? Я однозначно бачу шлях до перемоги. Але треба продовжувати рух. Я думаю, що росіяни, ймовірно, розпочнуть контрнаступ. Треба подбати, щоб він провалився, і українці змогли відстоювати свою територію. Особливо так званий сухопутний міст між Донбасом та Кримом, від Маріуполя до Криму. Цю землю треба звільнити. Чи достатньо сильна міжнародна коаліція, щоб зупинити Росію і виграти війну? Так, однозначно. І ось чому. Сполучені Штати Америки переконані, що це в інтересах США та світу, щоб Україна перемогла. Ми бачимо саме це. Володимир Зеленський зробив чудову роботу, коли поїхав до США і виступив перед Конгресом. Говорив з Байденом. Він як Черчилль, Вінстон Черчилль. Бо під час Другої світової війни Черчилль доклав великих зусиль, відчайдушно намагаючись переконати Сполучені Штати виступити на правильній стороні і зробити правильні речі. Він прибув до Білого дому і провів там тижні. Ви ж знаєте всю цю історію. Ви згадали Черчилля. Є дуже яскрава схожість із Другою світовою війною. Це і жахи нацистських та російських воєнних злочинів, і обстріли мирних жителів, і ленд-ліз. Ви бачите такі паралелі? Які уроки ми можемо винести із історії? Думаю, вам треба бути в певному сенсі дуже обережними з такими порівняннями. Не треба забувати, що росіяни також зазнали гігантських жертв, щоб перемогти нацистів. Так само, як і українці. Так, українці теж. Але також очевидно, що російське варварство зараз є неймовірним. Ми бачили знімки закатованих людей, розстріляних людей із зав'язаними руками, яких кинули на вулиці. Це жахливі картини. І це зробили путінські війська. Вони мають за це відповісти перед законом. Я справді відчуваю певне відлуння. Це найгірший конфлікт у Європі з часів Другої світової. І по суті, він стався тому, що Україна хоче бути вільною. Вона хоче іншої долі. Вона не бажає бути частиною Російської імперії. Вона хоче мати незалежну, демократичну систему. Думаю, Путін це побачив і зненавидів. Бо він відчув у цьому загрозу для себе та для своєї системи влади в Росії. Коли українці пішли до Заходу, він злякався. Ось у чому справа. Коли закінчиться ця війна? Ця війна закінчиться тоді, коли Путін зазнає поразки. І єдиний спосіб досягнути цього – це озброїти українців тим, що їм потрібно. Щоб вони могли деокупувати цей наземний міст, показати, що путінська агресія не окупиться для них. Тільки після цього можна починати переговори. У своєму останньому інтерв'ю ви скептично говорили про нормандський формат і будь-які інші переговори з Росією. Ви сказали, що Путін використав нормандський процес, щоб отримати більше часу для підготовки до нового вторгнення. Як ми можемо гарантувати, що Росія більше не буде глобальною загрозою? Я вважаю, що до російських намірів нам треба ставитися вельми скептично. На мою думку, Путін за допомогою нормандського формату
намагався створити на Донбасі постійну проблему, рану, що не заживає, щоб Україна не мала реальної стабільності, шансів на вступ до НАТО і таке інше. Тому, як на мене, єдине рішення – це виконати його геть. Ви сказали, що Україна неодмінно має стати членом НАТО. Чи не так? Це має статися одразу після перемоги? Так. Саме так, я вважаю. За умови, що Україна відповідатиме усім критеріям. Демократія, організація армії. У НАТО є багато критеріїв, які вам слід буде виконати. Усі я не назву, але загальна відповідь – так. В Україні ваше ім'я стало справжнім брендом. Люди називають вас по імені, вони люблять вас. Ми знаємо, що у вас є український одяг, розроблений спеціально для вас. У мене є флісовий светр української армії. Я його весь час вдягаю на пробіжку. З українським прапорцем на ньому. Здається, ваш президент подарував його мені. Мої колеги-журналісти також дали вам спеціальну нагороду – «Друг України». Отже, що для вас Україна? Дивіться, перше, що спало на думку, мені дуже пощастило. Я став міністром закордонних справ у 2016 році, і вони не знали, що зі мною робити. І ці видатні британські дипломати сказали, «А давайте пошлемо його до України». Там нічого не відбувається, і він там не наламає дров. І дізнається, що там за справи. І я поїхав і спілкувався з українцями. Я зрозумів, яка це чудова країна. І я також зрозумів, що ця неадекватна ситуація, коли українці віддали свою ядерну зброю в обмін на гарантії миру, безпекові гарантії, але ніхто не був впевнений, що вони насправді спрацюють. Я усвідомив, що тут є проблема. І я також зрозумів, що українці – міцний народ. І вони будуть битися. Бо я зустрічався з багатьма ветеранами конфлікту на Донбасі. Для мене це вкрай важливо. Не можу навіть описати, наскільки важливо. Ми не можемо дозволити, щоб така прекрасна і вільна країна, як Україна, була знищена Путіним. Це була б катастрофа для України, для всіх її мешканців, але це була б і катастрофа для світу. Повна катастрофа. І наостанок у мене особисте запитання. Як змінилося ваше життя після того, як ви виїхали з Даунінг-стріт 10? Та чудово. У мене з'явилося багато часу, я багато пишу. Ви пишете ще одну книгу? Я намагаюся писати дві книжки відразу. Це забирає багато сил. Я роблю публічні виступи. Це фантастично. Мене запрошують у місця на кшталт Індії. Отже, ви багато подорожуєте? Латинської Америки, всюди. І куди б я не поїхав, у мене єдиний заклик. Вільна Україна. Росіяни геть з України. І ми вам дуже вдячні за це. Я був разом із Христою Фріланд, заступницею прем'єр-міністра Канади. І вона сказала, це як хокейний матч, нам треба загнати шайбу у ворота Путіна. А я відповів, ми маємо сказати Путіну, щоб він взагалі забрав свою шайбу з України. Ваша високоповажності, дуже дякуємо, безпечної вам дороги додому. І ми дуже вдячні вам особисто і вашому великому народу за цю неймовірну підтримку України. Без жодних сумнівів, у вас буде вся підтримка уряду та народу Великої Британії. Дуже вам дякую. Дякую.